У Чернівцях сьогодні присягали солдати-прикордонники. На центральній площі міста 150 строковиків урочисто клялися у вірності Україні. Як усе було, розкажуть наші журналісти. Вони ще трохи невпевнено тримають автомати та ніяковіють перед камерами. Ці 150 юнаків уже за кілька хвилин присягнуть на вірність Україні. До Чернівців прибули з різних регіонів. У мене дід був, теж він в армії був. Каже, мене в армії становляться мужиками. І вирішив відкрити для себе щось нове. Стати прикордонником. 22-річний Юрій із Житомирщини з дитинства мріяв стати прикордонником, тож одразу після вишу подався до військкомату. Потім було навчання. Проходили все, що, ну, що потребує військова частина, строєві і так далі, там, режими і так далі, фізкультура. Це саме головне в 6 ранку. Місяць солдати проходили підготовку у тимчасовому навчальному пункті. Цьогоріч його вперше сформували у Чернівцях. У 2008 році по 2016 строкової служби не було. Ми комплектувалися виключно військовослужбовцями за контрактом. Я рахую, що строкова служба – це горнило, де майбутні професійні військові так здобудуть первинні навички, які їм допоможуть охороняти державний кордон, захищати батьківщину. І от найбільш хвилюючий момент. По черзі кожен солдат зачитує текст присяги та клянеться обороняти кордон України. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Гордість за сина, що він не заховався ніде, що він там. Він вибрав свою долю, він повинен бути там, де потрібен родині, де потрібен Україні. Строковикам прочитали молитву та благословили на військову справу. Після присяги усі роз'їхалися по військових частинах. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці.